выложил, сделал, переделал зад, спальные места, там всякую херню. Сепаратист. Нормально. Еще с казацкой, у казака. Хорош. Даже имеет вид как сабля казацкая. Зараз ми знаходимося в броньованій машині, яка працює тут в зоні АТО. Є прострілені вікна, але не пробило, вікна броньовані. В даному автомобілі є інтернет, автомобіль використовується для перевозки поранених. Такий потужний автомобіль. 7 тонн. 7 тонн він має. Да, вага автомобіля 7 тонн, є інтернет, рації, все необхідне. Що, тобто такий бой. Жити можна, газова плитка є тут в мене. В принципі, автономно можна тут жити. То, що тільки не помиєшся. І туалету нема. А так, лише тільки літній душ. Да. Ні, да, вон сніга багато, можна і обтертись. Є один недостаток, немає джакузі, але є літній душ.